Історія про земельну ділянку президента Петра Порошенка на Печерську в Києві, у так званому царському селі, кілька місяців тому облетіла всі новинні стрічки. Земля гаранта розташувалася в самому серці історичного центру столиці. Та навколо теж не пустка – суцільні елітні маєтки і палаци. Хто живе поруч з главою держави, з'ясувало слідство інфо. Площа царського села невелика. Вона охоплює вулиці Панфіловців разом з одноіменним провулком, Козятинську, Редутну, Радіальну, Реута і частково Ларську та Старонаводницьку. Щільність забудови на цьому клаптику Києва максимальна, як і ціна. За 15 соток землі тут правлять до 40 мільйонів гривень, за будинок – від 50 мільйонів. Кому по кишені така нерухомість? Цей ніжно-кремовий будинок за моєю спиною за документами записаний на повну теску матері колишнього міністра юстиції Олени Лукаш. Матір екс-міністерки-втікачки Любов Васильівна – пенсіонерка. Згідно з інформацією з реєстру нерухомого майна, 7 соток землі та 800 квадратних метрів нерухомості у провулку Реута 8 на Любов Лукаш записали у червні 2013-го. І землю, і будинок купували, про що свідчить наявність договорів купівлі-продажу. Дочка Любові Лукаш, Олена, у владних кріслах з 2006-го, коли вона вперше стала народним депутатом. Чоловік екс-міністра, Григорій Ілляшов, також колишній державний службовець. Раніше він очолював Службу зовнішньої розвідки України. Її сестра, Тетяна Лукаш, служить державі на посаді секретаря ЦВК приблизно з того ж часу. Звідки ж гроші? Біля будинку ми побачили авто. Поруч – чоловіка, який швидко зник в будиночку для охорони. Схоже, людина, яка визирнула буквально на декілька секунд, не бажає з нами говорити, не бажає поділитися інформацією про власника цього будинку і про його мешканців. Охоронці навколишніх офісів і посольств підтвердили не на камеру, що будинок справді в активі родини екс-міністра. Кажуть, Олену Лукаш бачили тут неодноразово. Вулиця Панфіловців, по суті, центральна магістраль царського села. Найбільше нерухомості на ній у власності одіозного Олександра Шепілєва. Він – колишній народний депутат блоку Юлії Тимошенко, згодом – партії регіонів, пізніше – позафракційний. З 2013-го Шепілєв перебуває у міжнародному розшуку за підозрою розкрадання мільйонів гривень рефінансування НБУ. Торік його затримали у Будапешті і передали Україні. За доброю українською традицією, замість камери екс-нардеп потрапив на лікарняне ліжко. Звідти швидко втік у невідомому напрямку. Згодом Шепілєва знову спіймали, тепер вже у Росії. За даними ЗМІ, під вартою він пробуде щонайменше до вересня. Його дружині, яка теж пройшла через суд за підозрою у співучасті з чоловіком, і сину Михайлу, належать будівлі з номерами 16, 39А, 27, 25, 23, 37, 35, 33, 31 і 29А. Особливо виділяється будинок з номером 31. Напівготовий він нагадує одночасно церкву і пафосний офісний центр. За документами ж це – житлова площа. Уся нерухомість родини екс-нардепа нині під арештом. Але тут є люди, які підтримують порядок на випадок повернення господаря. За кількасот метрів звідси – будинок з номером 30. За свій короткий вік він вже встиг обрости власною історією. У 2011-му його разом з земельними ділянками поруч придбав запорожець Павло Сапко. Купував у кредит, взятий у Міжнародного інвестиційного банку Петра Порошенка. З виплатами, вірогідно, не склалося, бо у 2014-му власником став сам банк. В процесі нашої зйомки з території будинку виїхав чорний «Мерседес», за кермом якого сиділа екс-нардеп Людмила Супрун. На території ж ми помітили інше авто, яке, за нашою інформацією, належить її чоловікові. Колишня нардеп живе в будинку, який належить банку президента? Насправді все простіше. Ми розшукали Павла Сапка. Віртуально. Ось його сторінка у соцмережі «Однокласники». А це вже сторінка Супрун. Серед родичів – той самий Сапко з тегом «Батько». До президентської ділянки і будинку його бізнесового і політичного соратника Ігоря Кононенка звідси рукою подати. Власне, ось вони.
А ця будівля знаходиться на вулиці Редутній. Це вже фактично околиця Царського села. Трохи більше 6 соток під нею належать бізнесмену і політику Геннадію Балашову. Нині тут зводять елітний багатоквартирний будинок. Але жити тут бізнесмен-політик не збирається. Майбутня новобудова – інвестиційний проект, про який Балашов детально розповів на своєму ж сайті. Вкластися у будівництво він пропонує усім охочим. Мінімальний внесок – $2000. Продавати ж збираються за 4 і більше тисячі доларів за квадрат. Багатоповерховий будинок навпроти, на Редутній 47, теж на фінальній стадії зведення. Його власником, згідно з інформацією з реєстру, є Євген Шаломєєв. 4 ділянки під будівлею і поруч, а також сам будинок площею 1770 квадратних метрів він не купував, отримав за договорами дарування наприкінці 2014-го. Особа з таким же ім'ям, прізвищем та по батькові є відомим київським бізнесменом. У 2000-х Шаломєєв був депутатом Київради від блоку Віталія Кличка «Пора ПРП». Недалеко від будівництв Шаломєєва і Балашова вже на Староноводницькій височіє будинок нардепа від опозиційного блоку Вадима Рабіновича. Цієї інформації немає в реєстрі, але саме цю адресу Рабінович вказав місцем прописки, коли реєструвався як співвласник своєї фірми ТОВ «Медіастрой». Землю під цим палацом Київрада ще в 2007 році виділила Олексію Костусєву, колишньому меру Одеси. Щоправда, в рішенні київських депутатів йдеться про земельну ділянку Редутна 19А. Адреси з літерою А тут немає. Але в тому, що це будинок саме колишнього одеського градоначальника, нас остаточно переконали поодинокі корінні місцеві мешканці. Подібним запитанням вони вже не дивуються. І ви говорите, що ви вкрали Одесу? Кому розказуєте? Пошли! Попередники змінюються сучасниками. Сучасники стають попередниками. Та любов до елітних будинків і дуже дорогих земельних ділянок притаманна і тим, і іншим. Причому селитися вони чомусь звикли по сусідству. Можливо, щоб не випустити одне одного з поля зору.